це завжди робилося за рахунок місцевого бюджету. А ЖЕК, місцевий бюджет – це досить різні речі. Значить, хочу доповісти про те, що у нас, яка робота зроблена по ОСББ і зараз, що ми маємо на цей час. Значить, у 6 будинках у нас вже були проведені установчі збори, і ці установчі збори призвели до того, що 5 будинків в нас будуть створені ОСББ з цих 6. Значить, 4 вже закінчено збір підписів, і зараз ми будемо йти до держреєстратора і реєструвати ОСББ. В ще в одному будинку, це будівельників 22, тільки на минулих вихідних були проведені збори. Зараз іде збір підписів, і за тиждень він закінчиться, теж буде зареєстровано ОСББ. По нашим таким оцінкам, ОСББ там буде зареєстровано, тому що, дуже багато людей виказали своє бажання вступити в ОСББ і проголосувати за. Один будинок – це Миру 21, там ми маємо деякі проблеми. Там була створена ініціативна група, була проведена велика робота, навіть були збори проведені, і люди на зборах виказали бажання створити ОСББ. Але ініціативна група трошки, може, не винесла тої нагрузки, яка на ній була, і не змогла пройтися по квартирам і зібрати підписи за. І ця робота була призупинена, треба буде проводити нові збори, збирати, напевно, нову ініціативну групу. Але люди там мають бажання, і на зборах вони майже одноголосно висказалися за. Просто не вистачило, може, енергії ініціативної групи довести діло до кінця. Бо трошки закон вимагає там всі норми витримати. Не всіх на це хватає часу, може бажання, може сили, таке буває. Це нормальна реакція, тому що, знаєте, люди, не всі люди мають якусь таку стресоустойчивість, не всі можуть справитися з тим негативом, який іноді йде від людей, які не розуміють цих процесів. Люди більш емоціональні якось на це так реагують. Але, як мені здається, це, напевно, якраз і є такий тест на профпригодність. Тому що людина, яка стане потім головою управління, вона має витримувати такі от проблеми, такі от перешкоди, вона має якось через них перейти. І зараз в Україні не існує якогось там такого тесту або аналізу, чи може людина бути головою управління. Взагалі немає якихось таких інструкцій. І якраз, напевно, отакі от збори, підписів і така робота – це якраз є той тест, який кожен має пройти. І хто його пройде, напевно, він спроможний бути головою управління і керувати ОСББ. У нас є 2 види зборів. Перші – це збори ознайомчі. На ознайомчих зборах я і Андрій Вікторович Шестов, ми зустрічаємося з людьми і розповідаємо, що таке ОСББ і як, з чим нам треба буде жити через 3 місяці, коли закон набуде чинності. А ще у нас є 2 збори – це збори вже установчі. На цих зборах збираються люди, яких повідомляють про це, вони сходяться і вони вже там створюють ОСББ. Вони там голосують, ведеться протокол, це вже офіційний документ, який потім здається в ісполком і реєструється ОСББ. А після установчих зборів скільки дається часу, щоб зібрати всі підписи? Після установчих зборів є 2 тижні на те, щоб зібрати підписи. Це невеликий строк. Коли ще маленька ініціативна група, це дуже-дуже важко, це дійсно треба багато працювати. Тому я всім дуже рекомендую брати в ініціативну групу якомога більше людей, щоб справитися з цією задачею. Хоча б 2 людини на під'їзд, тоді це досить реально, без якогось такого аврального темпу, в нормальному, спокійному робочому режимі. Якщо перші збори в нас були якісь такі досить конфліктні, приходило мало людей, якщо брати взагалі серпень-вересень минулого року, то взагалі зібрати людей було майже неможливо, і вже збори проводились не на одному будинку, а на 3-4, щоб прийшло 20-30 людей. То зараз ми проводимо збори на кожному будинку окремо, і на кожні збори приходить вже 30-40 людей, це багато. На Хіміків 14 ми проводили збори, там було більше 100 людей. Крім того, із цих людей 32 записалися в ініціативну групу, щоб допомагати. Так, вже набагато краще це все проходить. Це останні збори, які були за останні 2 тижні. Крім Хіміків 14, у нас була Приморська 19, де 20 людей записалися в ініціативну групу. Приморська 21, 4 людей, на жаль, але це 4 активних людей.
будівельників 3-7 людей. Ну, тобто, навіть такі невеликі будинки на 4 під'їзди, туди відразу записується ну, велика кількість людей. А ще протягом їхньої роботи, як вони от будуть працювати, будуть розмовляти з мешканцями, то ну, завжди ще хтось долучається до ініціативних груп. Тому зараз процес йде набагато краще, і ті дома, в яких ми починаємо цей процес, я бачу, що вони мають, ну, мають бажання, мають більше 50% бажаючих вступити в ОСББ. Так, щоб категорично мешканців відмовлялися, ні, але є будинки, де досить такі кволі ініціативні групи, де якось робота ця йде досить ну, малими темпами. Скажімо так, зараз я собі так роблю графік зустрічі з мешканцями і до тих будинків, в яких ініціативна група, ну, може, не справилася, чи може не мала такого сильного бажання виконати оцю роботу. Ми до них будемо повертатися і проводити там ще одні збори, може виявляти якусь іншу ініціативну групу, інших людей, які можуть цей шлях пройти до кінця. Ми маємо 3 будинки, в яких є такі проблеми. Це Григорівського десанту 20. Це будівельників 13 і проспект Миру 15. Це от ті будинки, де зараз все ну, досить спокійно. Збори там вже проводились ну, давно, і я там ще не був з новими зборами, і планую їх десь через 3 тижні. На цьому тижні ми закінчуємо роботу з першим мікрорайоном. На слідуючому тижні почнеться робота з 4-м мікрорайоном. Це буде Миру 1, Миру 5, 7 і 9. Це нам от, наступному тижні я ну, постараюся пройти принаймні. Потім ми перейдемо до 3-го мікрорайону, попрацюємо з будинками, які от, по Григорівському десанту. Значить, зараз от, у 6 будинках в нас вже проведені установчі збори щодо створення ОСББ, іде збір підписів. У 19 будинках вже були проведені ознайомчі збори та створена ініціативна група, ну, активна, яка дійсно працює. У 2 будинках проведені ознайомчі збори та неактивні ініціативні групи. Ну, до цього списку ще долучився у 3-й будинок, який я перед цим назвав. І у 7 будинках створена ініціативна група, але ще не було ознайомчих зборів. В 6 з них ця ініціативна група вже працювала зі мною, ми вже розмовляли, я надавав документи, тільки в одному ініціативна група діє самостійно. От. Ну, я ж не знаю, наскільки... Ну, наскільки правомочно вона діє, тому що цей закон новий, не всі його знають, і багато ініціативних груп, які діють самостійно, вони, на жаль, не знають всі норми закону і ну, допускають дуже багато помилок. Тому я всіх прошу звертатися до мене, щоб у нас таких проблем не було, бо ну, це робота дійсно велика, якщо вона зроблена, але зроблено з помилками і десь неправильно, ну їх потім просто не зареєструють. І це буде дуже велика проблема, у людей опустяться руки. Краще прийти до мене, отримати весь набор документів, консультацію і не мати проблем ну, далі з реєструванням. Процедура така, ініціативна група – це поки що це люди, які просто бажають допомогти, вони починають свою роботу після установчих зборів і зазвичай їх вибирають члени правління. Ну, от, вносяться якісь корективи, може хтось не входив в члени правління, хтось додається, інший, але як правило, зазвичай ініціативна група стає членами правління. І вже потім це вже управляючі органи ОСББ. Тобто вони керують ОСББ, вони вибирають серед свого числа голову управління, і голова правління керує будинком. У нас ну, молоде місто, у нас нема таких дуже старих розвалених будівель. Навіть в тій же Одесі, спілкуючись з колегами, я бачу, що управляючі компанії і ініціативні групи, вони якраз створюються в таких нових якихось мікрорайонах, тому ж ну, в Суворовському да, мікрорайоні Одеси, це поселок Котовського, там дійсно це цікаво і управляючим компаніям, і мешканцям, тому що там великі будівлі, нові, багатоповерхові, і так, ну, там це робиться досить просто. Звичайно, в центрі Одеси цим є проблеми. Ну, знаєте, ОСББ, воно чим краще, чим більше людей живе в будинку, чим більше поверхів, чим компактніший цей будинок, тим краще там робити ОСББ. Тому в таких будинках, як наші, це досить зручно, і це буде мати свою користь. Створене
робоча група. Зараз цей документ на підписі у мера. Ми, надіюсь, зможемо виробити якийсь такий алгоритм, який допоможе нам і створювати ОСББ, і допомогти мешканцям з технічними проблемами. Один із пунктів, який ставиться от як задача перед цією робочою групою, це розробити програму допомоги ОСББ. І під цю програму будуть виділятися кошти, і ці кошти підуть якраз на приведення будинків до ладу, ну, наведення порядку. Я у всіх мешканців прошу принести бумагу, хоча б від руки якась, яка, в якій буде перелік цих проблем, які в будинку. Там дах, під'їзди, підвал, сантехніка, електрика, всі проблеми, які мешканці бачать, якось зафіксувати, принести до мене або в МЖКЦ Дешестова Андрія Вікторовича. І ми це все якось зафіксуємо і будемо намагатися під ці проблеми виділяти кошти, щоб це все було приведено до ладу, до переходу в ОСББ. Чим раніше люди це принесуть, тим легше нам буде ці проблеми вирішувати. Звичайно, немає якогось такого строку до літа, але чим раніше, тим краще.